До інших тем. Сьогодні у Добруші водолази Освода знайшли тіло підлітка, який потонув у Іпуці 30 листопада. Пошуки велися 5 суток у вельми складаних умовах. Тіло хлопчика знайшли у 200 метрах від місця утоплення. Водолази дослідували акваторію ракі на відлегласті у кілометр. Роботам перешкоджали складані умови надвор'я і шуга, яка заповнила товщу води від дна до ледяної скоринки. Бачність поліпшилася з наступленням плюсових температур.